четвер, 18 липня, було призначене судове засідання у Смілянському міськрайонному суді, де мали розглядати справу проти директора ТОВ «Смілоенергоінвест» Андрія Карпенка. Це резонансна справа, адже приватне теплопостачальне підприємство заборгувало великі суми НАК «Нафтогазу». Саме ця структура і є потерпілою стороною у справі. Традиційно на судове засідання прийшли сміляни. Проте у залу суду не з'явились не позивачі, не відповідачі. Їх адвокати та представники окреслили причини неявки. Щоб на наступне судове засідання нам об'єктивно Карпенко, так і його захисник, повідомили з приводу того, чи міг він покинути сьогодні лікувальний заклад і з'явитися в судове засідання, чи не міг. Ну, це перше, я думаю, що ми на наступне судове засідання, якщо він з'явиться, ми це питання вирішимо. І потім вже будемо вирішувати, це була поважна причина неявки сьогоднішнього судове засідання чи ні. Що стосується неявки потерпілого, я постійно з ними на зв'язку, чомусь вони вчора знову ж таки до мене на зв'язок не вийшли. Я, чесно кажучи, також їх не набирав по телефонному зв'язку. Враховуючи вище викладене мною та вимоги, передбачені кримінальним процесуальним кодексом, а за відсутності цих двох обвинувачених, зрозуміло, що просив би перенести слухання судового засідання на іншу дату. Колегія суддів на чолі із суддею Ольгою Палинською, вислухавши всі сторони, оголосили про перерву у судовому засіданні. Колегія суддів ухвалила продовжити його справі перерву для виклику наступного судового засідання обвинувачених Карпенко, Мельниченко, а також представника потерпілого, оскільки їхня неявка унеможливлює продовження розгляду вказаного кримінального провадження. В судовому засіданні оголошується перерва до 10-ї години. 7 серпня 2019 року на цьому судове засідання оголошується завершеним. До побачення. Вже у коридорі Юрій Кармазін, який тримає під пильним контролем хід цього кримінального провадження, поцікавився у прокурора, чи не мають вони намір змінити запобіжний захід до відповідача. Тут два зразу необґрунтованих клопотання. Ви на це сказали, та ну є можливо, да, можливо, ні. Можливо, звичайно. Це не секундочку, де в нас докази, що людина в лікарні? Ніяких доказів. В якій лікарні, в якому відділенні, який діагноз, все це мало бути озвучено щодо кражі в особливо великих розмірах. Якщо це буде друге, систематично. Друге, потерпілі так звані. Потерпілі «Нафтогаз». Це не потерпілі, це подільщики, які разом з ними, це подільщики. Потерпілі сміляні. Потерпілі інші зовсім. Чи маєте ви бажання змінити запобіжний захід в зв'язку з цим? Якщо на наступне судове засідання вони не приїдуть, звичайно. Тому що ви бачите, що справа резонансна, дуже багато людей приймаються питання. Буде відповідні клопотання, буде вноситися і прийматися судом. Знаєте, як один із авторів Конституції і автор Кримінального кодексу, я вражений тим, що я сьогодні побачив. Це просто дитячий садок. Дитячий садок зі сторони прокурора, дитячий садок зі сторони суддів. Мені соромно, що я носив один і другий мундіри і мантію. За цих суддів соромно. Чому? Тому що адвокат заявляє клопотання, що люди, які звинувачуються в розкраданні в особливо важливих великих розмірах, це десятки мільйонів, стоїть питання скільки, чи 39, чи 22 мільйона звинувачень. Вони не з'явилися сьогодні в судове засідання. Так званий представник потерпілого, я кажу знущально представник потерпілого, бо це «Нафтогаз» визнаний, навіть «Смілокомуненерго» взагалі, було раніше відмовлено в тому, що вони були потерпілими. Сміляни наші не визнані потерпілими. І вони сьогодні заявляють, та він не прибув, тому що в нього що десь захворіло. Що в нього заболіло? Який діагноз? Де він знаходиться? Хто його обстежував? Немає. І суд взагалі не розглядає питання про можливість зміни запобіжного захисту. Тобто, якщо ти вкрав курку, то тебе посадять у в'язницю. Якщо ти вкрав 39 мільйонів, то по тобі відкладуть справу іще на серпень місяць, і так буде. Я бачу, що ніхто не спішить застосувати силу закону. Ніхто не спішить. А вже мають навіть сидіти ті люди, посадові особи з «Нафтогазу», які закривали очі. Ну що таке один місяць не пройшла взаємозвірка? Кожен місяць газ – це теж матеріальна цінність. І кожен місяць, за який не розрахувалися, кожен місяць мало бути що? Зразу баланс підбиватися. Тільки немає цього розкрадання, будь ласка, відповідайте. Такий розгляд резонансної справи обурив і присутніх на засіданні представників громади Сміли. Сьогодні відбувся очередний фарс в Смілянському міському суді між НАК «Нафтогазом» і відповідачем «Енергоінвестом». Ні одна сторона не явилася. Людям
все одно, що сміляни потерпають. Вони не являються на суд, суд постійно переноситься. Ну, на сьогоднішній день виход один, терпець урвався. Я сьогодні звертаюсь прямим листом до президента, бо у нас не буде отопительного сезону. Треба якийсь вихід з положення. На підтвердження своїх слів і рішучості діяти Олег Трушкевич вже за декілька годин на своїй сторінці у Фейсбуці виклав фото листа, який адресував особисто президенту України Зеленському. У листі викладено найгостріші проблеми Сміли. Автор готовий надати докази, йдеться у зверненні, що влада різних рівнів бездіє, а розгляд кримінальних справ умисно затягується правоохоронцями.